другому навчальному корпусі школи номер 8 кипить процес. Будівельники вже закінчили демонтаж старих покриттів та починають малярно-штукатурні роботи, яких, за словами майстра, вистачає. Внутрішні будівельні роботи зроблені, перший, другий корпус штукатурка і шпакльовка зроблені і укладений лінолеум. Ну, перший етаж, плитка положена в другому корпусі почти скрізь. І перший етаж другого корпусу остається шпакльовочні, ну і покрасочні роботи другого корпусу. Оздоблювальні роботи тривають і у підвальних приміщеннях, які потім будуть використовуватися як технічні. Ось у їдальні в процесі демонтажу доводиться приймати оперативні рішення з усунення тієї чи іншої проблеми. Ведеться воно усилення, тому що були некоторі роботи, які треба було усилити. Ну, по конструкції, після демонтажа були тріщини в балках. Да. А ось у класах, що у першому корпусі, вже розставлені меблі та необхідна для організації навчального процесу техніка. Аби повністю завершити реконструкцію крила, будівельникам залишилося доробити сходинки та деякі комунікації. Осталося 5% до завершення цих будівельних робіт. Це лісничний марш доробити. Ну і в санузлах виставити унітази. Основна частина вже виставлена. Остається там невеликий процент, які всі роботи будуть зроблені. Уважно стежить за виконанням робіт керівництво навчального закладу. Кажуть, на усі зауваження та побажання педколективу будівельники реагують. Відділ освіти, і міська рада, і підрядник повністю видно, що працюють над тим, щоб саме дітям і нам, як педагогам, було комфортно працювати з 1 вересня в даному закладі. До речі, першочергово проєктом реконструкції не були передбачені меблі. Тож, аби виправити цю колізію, керівництву громади довелося шукати додаткові фінансові джерела. Частково меблі та обладнання були придбані за рахунок субвенції відділу освіти Покровської міської ради. Частково державна обласна адміністрація надала меблі. Згідно програми по надзвичайному кредитуванню України, всі роботи повинні закінчитися, всі будівельні роботи повинні закінчитися до 30 жовтня. Але ми бачимо, що по цьому об'єкту роботи будуть закінчені раніше, і тому вже 1 вересня діти в цю школу зможуть піти. Шукаючи кошти на облаштування прилеглої території, на її благоустрій необхідно понад 16 мільйонів гривень. Також потрібен інвестор, аби провести реконструкцію стадіону, на якому школярі проводили уроки фізкультури у теплу пару року. Історично так склалося, що діти, які навчалися у 8-й школі, завжди приходили до цього стадіону. Тому ми запропонували депутатам підтримати проєкт рішення по розробці проєктно-кошторисної документації по цьому стадіону. І не тільки по цьому стадіону, а об'єднати цей ФОК в єдиний комплекс для того, щоб доробити все те, що було недороблено там в минулі часи. В цілому ж проект з реконструкції включатиме і ремонт фізкультурно-оздоровчого комплексу, що допоможе не тільки школярам, а й мешканцям міста корисно проводити дозвілля.